Олег Ляшко, Радикальна партія. Дорогі українці, закінчується 2016 рік. Я хочу подякувати кожному з вас, хто підтримував нашу команду. Я хочу подякувати кожному, хто голосував за Радикальну партію у 2014 році на парламентських виборах. Ці два роки в парламенті, шановні мої виборці, ми робили все від нас залежне для того, щоб виконати програму Радикальної партії і ваші настанови. Завдяки вам, дорогі люди, ми перебуваємо тут у парламенті. Завдяки вашій довірі і підтримці. І всі соціологічні опитування показують, що за ці два роки ваша підтримка нашій команді виросла ще більше. Тому що ми не сидимо тут, протираючи штани. Ми не лише критикуємо, як все погано. Кожен з вас знає, як погано. Але кожен з вас чекає від нас рішень. Щоб у вас була робота, зарплата, щоб ви мали можливість годувати своїх сімей і впевненість дивитися в завтрашній день. Для нас на першому плані, для мене, як для лідера партії, безумовно, я дбаю про рейтинги, але власні рейтинги, про рейтинги партії, говорю вам відверто, щиро. Але коли взяти на терези, на вагу рейтинги мої партії, чи долю країни, її майбутнє, ваш добробут, ціною навіть втрати власного рейтингу, я вибираю друге. Мені до лампочки мої рейтинги. Якщо ці рейтинги ціною зубожіння людей, якщо ці рейтинги ціною популізму, обману і брехні. Моя сила в тому, що я не брешу людям. З дитячого будинку, з інтернату, де я виховувався 16 років, я навчився казати правду. Це наша сила, але це і наша слабкість. Бо більшість політиків просто брешуть. Завдяки цій брехні вони весь час перебувають при владі. Завдяки цій брехні в нас сьогодні розвалена країна. Немає державного управління. Немає відповідальної влади. Немає народного парламенту. Завдяки цій брехні мільйони людей, які все життя тяжко пропрацювавши, отримують копійчані пенсії. Завдяки цій брехні люди мруть, як мухи в Україні. І тому завдання моєї команди – радикально змінити стан справ в країні. Економічне зростання, створення нових робочих місць, подолання жебрацтва і бідності, безпека, оборона, національна гідність – оце ключові завдання, які стоять перед нами. Неможливо побудувати державу, коли немає фундаменту. Фундамент незалежної України, за яку люди поклали життя на Майдані, за яку люди сьогодні гинуть на фронті. Цей фундамент базується на кількох китах. Українська мова, національна церква, українська культура і духовність, і потужна міцна економіка. Оце чотири головні складові. Що ключового ми добилися в цьому році? Вдвічі підвищення мінімальної заробітної плати. Я стверджую, це революційне рішення, яке ми мали зробити давно. Але ніхто цього не робив. Кожен уряд піднімали на 5-7% зарплату. Чому? Тому що їм вигідно, щоб ви були бідні. Їм вигідно давати вам подачки, щоб ви були від них залежні. А я хочу, щоб ви, дорогі мої українці, були незалежні. Незалежність дає достаток. Коли у вас є можливість прогодувати свою сім'ю і заробити, а не ходити побиратися за субсидіями, за подачками, за доплатами перед виборами за 2 тижні до виборів. Тому незалежність дає робота, коли кожен з вас має роботу, а не виїжджає по закордонах, щоб горшки там виносити за 300 євро. Тому політика Радикальної партії – це радикальне підвищення доходів українців, купівельної спроможності українців, підвищення пенсій, зарплат, інших доходів.
Але для того, щоб з бюджету була можливість платити зарплати і пенсії, має працювати національна економіка. І тому ми зробили все в цьому році для підтримки і розвитку національного виробництва. На відміну від президента, від уряду, які торгують національними інтересами, то лісом, то землею, то пенсійним віком. Ми кажемо, що торгувати треба товаром, виготовленим в Україні, виготовленим українцями, українськими трудовими руками. І тому ми захистили деревообробку, ми захистили землю, ми підтримали металургів, ми дали можливість дихнути енергетикам і шахтарям. Ми добилися нарешті, щоб у бюджеті були передбачені мільярди на переселенців. Ми добилися, щоб люди з нового року отримували безплатні ліки, рятуючи таким чином життя сотень тисяч українців. Оце наше завдання. Багата, сильна, незалежна Україна. Тільки радикально ми можемо змінити ситуацію. Слава Україні і з Новим роком! Дякую. Я запрошую до слова народного депутата Остапа Єднака.